Так? Все? Таня, друзі, таке відчуття, як в домовірниковий період, що не потрібно нічого сюди. Власне, це моє відео. Ми в аеропорті Тівату прилетіли зі Львова. І ні тестів, ні ковід-сертифікатів, нічого не потрібно. Ось ми в цій чудовій країні, сподіваюся. Аеропорт Тіват, маленький такий аеропорт. В наступних відео ми розкажемо про наші пригоди і про те, як тут можна дуже дешево відпочити. І сподіваюсь, гарно. Так що, welcome to Montenegro! 300 футів!